Агентство Associated France Press розповіло, що згідно з прес-релізу, Міністерства внутрішніх справ Кувейту, оприлюднена інформація про затримання. І затримання серед них, зокрема, громадянина Сирії, який народився в Кувейті, який нібито очолював цю організацію. І за його словами, безпосередньо за словами цього затриманого, який потім на допиті розповів цю інформацію правоохоронцям кувейтським, є зв'язки певні між постачанням зброї до угруповань ІГІЛ з території України. Потім ця інформація супроводжувалася ще даними на іншого громадянина вже Сирії, який нібито має компанію в Україні. І з позиції цієї компанії також надавав підтримку певним оборудкам, що пов'язані з цими озброєннями і товарами. Зокрема, також в інформації фігурували дані щодо цих FN-6 пускових зенітно-ракетних комплексів, які виробляє Китай. І загалом ця інформація мала такий вигляд, прес-релізу досить уривкового. Тобто не було ніякої посилання. Я так до цього часу не знайшов ніякого посилання на сайті, зокрема, Міністерства внутрішніх справ Кувейту про цю інформацію. Але, зокрема, з огляду на те, що опублікована була вона таким авторитетним виданням, як Associated France-Рес, вона дуже сильно розійшлася, звісно, по всьому світі. Вона була підхоплена російськими ЗМІ. І українськими також декотрими. Так, українськими, які я не можу назвати там журналістськими, оскільки це просто копіпаста з тієї інформації. Потрібно розглядати все ж таки з самого початку глобальну ситуацію, яка полягає в тому, що Російській Федерації конче потрібно пов'язати події в Україні з подіями на Близькому Сході. Тому що з огляду на ті події, які відбулися останнім часом, це, звісно, і теракт в Парижі, і катастрофа російського Airbus літака з російськими пасажирами, це створює шпаринку таку для геополітичних позицій Путіна і Кремля в тому, що все ж таки вони почали втрачати в інформаційному просторі дещо свої позиції, а це саме їм може допомогти поновити їх і показати, що вони ж нібито стоять на стороні добра і використовують свої сили для боротьби зі злом, яким є і ІГІЛ. І, зокрема, звісно, якщо Україна є на стороні зла, то вона безпосередньо повинна бути пов'язана з ІГІЛ.